ми продовжуємо наш випуск новинами спорту. Днями відбулася 20-та ювілейна всеукраїнська міжгалузева спартакіада трудящих промислової сфери та транспорту. У змаганнях в місті Коблево Миколаївської області взяли участь понад 15 збірних команд всеукраїнських галузевих профспілок. Честь Херсона захищала наша команда «Амалтея». Першими свідками спортивних подій стали і наші кореспонденти. Рада фізкультурно-спортивного товариства «Україна» разом із Федерацією профспілок України організувала спартакіаду трудящих з волейболу, гірського спорту, настільного тенісу, футзалу та шашок. Серед збірних команд за першість змагались представники профспілки працівників річкового транспорту України, профспілки авіабудівників, працівників автомобільного та сільськогосподарського машинобудування, профспілки працівників атомної енергетики та промисловості України та інших сфер. Херсонська команда «Амалтея» стала єдиною серед представників сфери легкої промисловості. Мені дуже приємно осознати і сообщити нашим телезрителям о том, що від профсоюзу, всеукраїнського профсоюзу в легкій промисловості представляє і захищає честь профсоюзу в легкій промисловості всеукраїнських колектив команды «Амалтея». Вот 30 человек, наших спортсменов, вот рабочих, которые получили сегодня увольнительную от работы. То есть они сегодня не у станков, а сегодня на футбольном поле, на волейбольном поле, на площадке, где идут соревнования по гиревому спорту, по шашкам. Вот, они отстаивают честь профсоюза в легкой промышленности. Голова областной рады физкультурно-спортивного товариства Украины Херсонской областной организации Андрій Городинський пишається тим, що підприємство «Амалтея» – єдина команда, яка представляє інтереси профспілки текстильників. Він зазначає, що напередодні було проведено кваліфікаційні змагання для перевірки власних сил. Після цього команда брала участь в обласній спартакіаді, де підприємство взяло першість. І тому саме вони представили Херсон на узбережжі Чорного моря. Не мог не приїхати і не поздравити команду, которая отстаивала честь профсоюза текстильщиков Украины в этом грандиозном мероприятии и достойно выступила. Наталя працює швачкою на виробництві «Амалтея» і з радістю визнає, що керівництво підприємства заохочує працівників не тільки до роботи, а й відпочинку. Команда поки ще є початківцем, так як лише втретє на змаганнях. Руководство завода нашого створює такі умови, що ми можемо їздити на соревнования, отдыхать. Не тільки ми в Коблево отдыхаем, у нас є ще Затон, де ми теж тренуємося, соревнуємося. Ну і чого желаємо, как бы, другим підприємствам теж приймати в спортивних состязаниях участь і оздоравливатися. Голова Херсонської галузевої обласної профспілки текстильної легкої промисловості Олена Макаренко із гордістю зазначає, що колектив заводу «Амалтея» – це не просто хороші працівники, а й справжня дружня родина, котра завжди прикладає максимум зусиль для того, щоб досягти вищих результатів у роботі. Дуже важливо, що керівники підприємства приділяють достатньо уваги не тільки робочому процесу, а й розвитку спортивного життя працівників, тому що саме спорт сприяє гарному здоров'ю та сильному духу. Кризисные явления не были у нас в Украине. Предприятие работает успешно, наращивает объемы производства, люди получают заработную плату и притом достойную заработную плату. Мне бы хотелось пожелать и руководству, и трудовому коллективу завода дальнейших успехов в труде и спорте. Каждым годом можно сказать, что мастерство наших ребят растет. Сейчас уже видно хорошие показатели у нас в видах спорта. В тенісі хороші показателі у нас, в футболі. Для херсонського підприємства «Амалтея» наразі головним є участь у змаганнях такого масштабу, а не перемога. Зважаючи на те, що супротивниками є команди, які вже 20-й раз беруть участь у спартакіаді, представники текстильної сфери вже показали досить високий результат.